нашої роботи. Ми знаємо всі з вами, що для нашої області особливо актуальним є питання проходження історичного процесу формування її території, створення та розвитку. Тому для висновлення саме даного питання я хочу запросити людину, яка досконало вивчає історію нашого міста Хмельницької нашої області, провідного наукового співробітника обласного краєзнавчого музею, кандидата історичних наук Сергія Миколаївича Василина. Доброго дня, шановні присутні. Дійсно, наша область, вона в історії України досить багато значить, і відбулось дуже багато історичних подій, які пов'язані не лише з Поділлям, а саме, зокрема, з цією територією, тобто теперішньою Хмельниччиною. Ну, а в контексті 60-річчя перейменування нашої області на Хмельницьку, я хотів би торкнутися більше такого питання, як взагалі питання перейменувань, які були не тільки от саме в 20 столітті, а набагато ще раніше. Ну, а вже наприкінці торкнутися саме питання перейменування, яке сталося в 1954 році. Ну, подивіться, досить цікаві є факти. У Хмельницькій області нараховується 1415 сіл, селищ та міст. І із них 237 хоча б одного разу зазнавали перейменування. Тобто кожен шостий населений пункт нашого краю змінював свою назву. А деякі по декілька разів. Ну, наприклад, місто-городок в середині 15-го, середині 16-го століття мало назву Новодвір. В середині 16-го, 18-му столітті Бедрихів городок. А від середини 18-го століття до початку 19-го століття Грудик. Село Заричанки Чернмеревецького району до початку 18-го століття називалося Ходиківці. А вже з початку 18-го століття до 1946 року Лянськорунь. Ну, а вже з 46-го року отримала сучасну назву. Село Вишнева Літичівського району до 30-х років 20-го століття називалося село Горбасівське, а до 1958 року – Ворошилове. Ну, а сучасну назву отримало вже в 1958 році. Це лише от декілька прикладів, коли багато найменувань змінювали населені пункти. Ну, тут хочу зазначити, якщо до початку 20-го століття кількість перейменувань була незначною, і ініціювали їх власники сіл, то у радянські часи цей процес набув масштабності і проводився на державному рівні. Ну, можна сказати, у такому примусово-добровільному порядку. Цілими десятками перейменовували населені пункти до ювілею якогось державного діяча або до чергової річниці якихось історичних подій саме радянського часу. Ну і так вийшло, що, наприклад, за даними на 1982 рік, якщо подивитися адміністративно-територіальний поділ нашої області, то ми мали 5 сіл з назвою Жовтневе, 3 села було Ленінське, 6 Улянівка і так і тощо. Ну і не завжди такі перейменування швидко приживалися, а іноді не закріплювалися взагалі. Причому це було як у давні часи, так і у радянському минулому. Ну, скажімо так, вернемося в давні часи. Дійсно, значить, до 20-го століття перейменування населених пунктів, вони були ініціативою їх власників. Ну, всім відоме, наприклад, селище Антоніни Красилівського району. От, і я думаю, що ви знаєте, що перша назва цього села була Голодьки. А вже коли Ігнацій Мальчевський придбав цей населений пункт, він вирішив перейменувати його на честь своєї дружини Антоніни. Ну, а спочатку така назва утрималась така подвійна. Сам маєток називався Антоніни, а село таке залишалося в Голодьки. Ну, поступово ця назва стала єдиною, і на теперішній день ми маємо таку, ну, звучну, гарну назву Антоніни. І таких прикладів можна привести багато. Ну, наприклад, такий районний центр нашої області, Теофіполь, який згадується вперше в 1420 році під назвою Камінь. В 16-му, 17 століттях він називався Човганський камінь або просто Човган, тому що власники цього населеного пункту були пани Човганські. В 18 столітті Човган перейшов у володіння князів Яблоновських, і от приблизно десь в 1740-х роках власниця містечка Теофілія Яблоновська взялася за благоустрій свого маєтку і побудувала, перебудувала, верніше, місцевий замок. І вирішила назвати поселення своїм ім'ям Теофіполь, тобто місто Теофілії, як власниця.
Але от чомусь така назва не сподобалася місцевим жителям, і вони завзято продовжували називати це містечко Човган. І тут є цікаві такі свідчення з історії, як та Теофіля Яблоновська намагалась все ж таки цю назву, щоб вона закріпилася за тим Теофіполем. І вона вдалась до таких, можна сказати, силових методів, щоб привчити селян, які там мешкали, правильно називати це містечко. Не Човган, а Теофіполь. То от я якраз процитую. Значить, на сторінках Древньої і Нової Росії, це видання 1877 року, є такі рядки. Теофіполь, колись Човган, одержав теперішню назву від імені Теофілії. Серед людей розповідають цікаві випадки щодо цього перейменування. Говорять, що місцевий люд, який звик називати містечко Човганом, не міг швидко примиритися з мудреною для нього назвою Теофіполь. Аби допомогти в лапках якнайшвидшому засвоєнню такої назви, пустили вхід нагайки. За розпорядженням панни, варта на всіх в'їздах до містечка зупиняла кожного селянина і запитувала, куди він їде. Якщо той селянин відповідав у Човган, то його пороли різками, поки він не виговорить правильну назву Теофіпа. Один із селян потім з гіркотою розповідав, спитали ті панські вартові, як зветься містечко, ну я їй відповідаю, Човган. А вони і у відповідь, ну тримай, дядько, зараз ми тобі начухаємо. Тобто, ви бачите, такі навіть і курйозні випадки, але все ж таки перейменування відбувалися, хоча і не завжди вони приживалися. Ну, як приклад можу привести, що, наприклад, в 1763 році власник села Буснівці, це на Литичівщині, значить, виклопотав для свого села права містечка і вирішив перейменувати його на Подолі. Ну, ніби така нормальна назва, сприятлива для нашого краю. Але місцеве населення так і залишало і казало в Буснівці. І як не намагався власник затвердити за містечком назву Подолія, так вона і не закріпилася. І через 25 років, коли власник помінявся, то повернули попередню назву Буснівці. Ну, а в радянські часи можна багато таких теж прикладів навести, які назви не закріплювалися. Тут і місцеве населення дещо не сприймало, от, наприклад, як Віньківці. Нині мало хто вже пам'ятає, що у 1927 році Віньківці перейменували на честь радянського державного діяча Володимира Затонського на Затонськ. І був, відповідно, Затонськ і Затонський район. Ну, хоча невідомо, чому так вирішили, тому що, в принципі, Затонський народився в селі Лисець Дунаєвецького району, тобто це навіть не його батьківщина була. І тут цікавий випадок, що народ навіть при тому тоталітарному режимі сталінському продовжував казати по-старому «Віньківці і Віньківці». І навіть в деяких офіційних документах, які зберігаються у нас в архіві за 30-ті роки, вже після офіційного перейменування, навіть чиновники писали «Віньківці». Ну, а вирішилося все само собою, коли Затонський потрапив у немилість Сталіну і в листопаді 1937 року був розстріляний і репресований, розстріляний, то селищу повернули оту історичну назву Віньківці. Ну, тут ще хотів би згадати, що дійсно, які б були, як кажуть, державні вожді, то такі назви отримали. Той же Сталін, і от теж в нашій області увіковічнили свій час. І, наприклад, в 30-х роках на честь вождя народів назвали село на Ізяславщині Сталінка, це теперішнє село Мирне. І у Літичівському районі теж було село Сталіно, ну, теперішнє село Подільське. От. Ну, а ви історію, звичайно, всі знаєте, коли в 1953 році Сталін помер, то фактично всі назви, які були по всьому Радянському Союзі, а ви знаєте, що і Донецьк називався Сталіна, і Душанбе, Сталінабад, тобто було їх дуже багато, їх просто ліквідували, повернули старі назви. Були у нас і інші спроби в області змінити назви історичні, не зверху, а за ініціативою місцевих громад. І от такий цікавий випадок, от Олег Григорович його знає, відбувся, наприклад, в Меджибожі. Коли в 1912 році місцева єврейська громада виступила з ініціативою перейменувати Меджибіж на Бородіно. Значить, в 1912 році якраз святкувалося ювілей Бородинської битви, і до на ім'я міністра внутрішніх справ Російської імперії надійшла така телеграма. Значить, подаю от мову оригіналу, як вона звучить. В день великої победы русских воїнів і освобождения нашої родини від нашествия неприятеля Меджибожське міщанське общество покорніше просить ваше високопревосходительство
поверни к стопам Его Императорского Величества верноподаннейшие чувства преданности и любви и молить всемилостившего монарха ознаменовать день столетия Отечественной войны переименованием местечка Меджибаш в город Бородино. Председатель мещанской управы Грель, член мещанской управы Кигель, казенный раввин Шварцман, духовный раввин Бик. Ну, тут можно сказати так, що цей намір місцевої громади був спрямований на те, якщо ви уважно слухали, це було містечко, воно, звичайно, не мало міських прав, але щоб перейменувати і стати містом, отримати міські права і, звичайно, певні пільги, то вирішили отаким хитрим способом, перейменуванням, і щоб імператорським указом перейменувати містечко на город, місто, на місто Бородино. Да. І причому хотілося, щоб це було повітове місто. Але тут треба, ну, можна сказати, подякувати в лапках російській бюрократії. Цю справу довго розглядали, як у всій Російській імперії це відбувалося. І в 1914 році, через два роки, почалася Перша світова війна, і вже було не до того, щоб перейменовувати якісь населені пункти от на такі. Ну і тепер підходимо до нашого Проскурова. Він, ідея перейменувати на Хмельницький, це була не першою, виявляється. В грудні 1938 року в Проскурові розміщався штаб армійської групи. І от командарм цієї Проскурівської армійської групи був Єлісей Гарячев. Ну, відомий герой громадянської війни, ордіноносець, він був досить поважною, високою людиною в нашій тодішній радянській армії. Але в 1938 році Гарячев опинився під тиском сталінської репресивної машини і не витримав, і покінчив життя самогубством. Але правду про смерть видатного командарма, звичайно, приховали, і тому у пресі з'явилось повідомлення, що така офіційна версія, що Гарячев помер від важкої раптової хвороби, яка там призвела до його смерті. Гарячева урочисто поховали з почестями в самому центрі нашого Проскурова, от якраз за теперішнім кінотеатром імені Шевченка, там колись були дійсно поховані герої громадянської війни і видатні люди. І на траурному мітингу, за пропозицією міського парткому, який не знав от про ці всі перипетії, що намагалися, планували пересувати Гарячева, він прийняв рішення звернутися до Верховної Ради з проханням перейменувати Проскуров на Гарячевськ. От. Ну, звичайно ж, наверху таку правду знали про самогубство командарма, і тому просто цей, проігнорували цей заклик проскурівчан перейменувати. І от таким чином був, ну, можна сказати, шанс, щоб Проскуров міг стати містом Гарячевським ще в 1938 році, тобто назва Проскурів зникнути з карти країни. Але цього не сталося. І те, що не відбулося в 1938 році, відбулося вже, ми знаємо, в 1954 році. Ну, дійсно, 1954 рік відзначився святкуванням 300-річчя воз'єднання України з Росією. І ця подія відзначалася з великим розмахом. І фактично у всіх куточках нашої республіки відбувалися урочисті збори, виставки, концерти, конкурси, фестивалі. Треба знати історію, ви знаєте її, що якраз в цей час Нікіта Сергійович Хрущов став головою радянської держави, і він для України намагався зробити вперше свої кроки як можна більше. І тому це святкування якраз і було його такою першою величезною подією, то, що він запропонував зробити в Радянському Союзі. І багато інших подій відбулося. Крім того, що і науковці працювали, вийшло багато книжок, історичних досліджень саме от про історію України до цієї річниці. Відбулися цікаві, наприклад, події. Ну, наприклад, щоб воз'єднати Україну, ну, скажімо так, Західну Україну, україномовну, і південь російськомовний, Одесу і Львів, то із Львова перевели в Одесу Український театр музичних комедії, а із Одеси перевели у Львів Російський драматичний театр. Тобто отакий обмін звершили. Ну, найбільшою подією вам відомо, що в 1954 році сталася передача Криму до складу Української Радянської Соціалістичної Республіки. Тобто Крим став частиною України саме в 54-му році. Ну і друга, а для нас це перша подія, яка відбулася, перейменування Проскурова на Хмельницький
ну а Кам'янець-Подільської області у Хмельницьку. Ну я процитую цей указ. 16 січня 1954 року вийшов указ Верховної Ради УРСР на знаменування історичної події 300-річчя воз'єднання України з Росією і відзначаючи заслуги перед українськими і російськими народами видатного державного діяча і полководця Богдана Хмельницького, Президія Верховної Ради УРСР постановила перейменувати місто Проскурів у місто Хмельницький, а Кам'янець-Подільську область – Хмельницьку. Підпис – голова Президії Верховної Ради УРСР Коротченка. Дата – 16 січня 1954 року. 4 лютого цього ж року Президія Верховної Ради СРСР підтвердила цей указ. І, значить, вийшла така постанова, указ Президії Верховної Ради СРСР про перейменування міста Проскурова на місто Хмельницький, а Кам'янець-Подільська область на Хмельницьку область. Затвердити подання Президії Верховної Ради Української СРСР про перейменування міста Проскурова на місто Хмельницьке. 4 лютого 1954 року, Москва. Ну, тут ніби все зрозуміло, але і досі постає питання, чому перейменували не якусь іншу область, от саме під час святкування 300-річчя, а саме нашу область і саме наш обласний центр. Ну, коротенько, я на це питання постараюсь дати відповідь, тому що немає таких документів, аргументації такої, що саме наша область мала б називатися Хмельницькою. Підход до цього питання був таким чином зроблений, що для того, щоб перейменувати якусь область і місто, визначили ті регіони, де відбувалися найбільші важливі події визвольної війни під проводом Богдана Хмельницького. Ну, оцей перелік з історичної точки зору, якщо так подивитися, то потрапили Дніпропетровська, Черкаська, Київська, Вінницька, Кам'янець-Подільська тодішня і Тернопільська області. І коли почали розглядати питання, якій області треба дати ім'я Богдана Хмельницького, то, звичайно, Київ і Дніпропетровськ зразу відпали. Київ – столиця, Дніпропетровськ назван на честь радянського діяча Григорія Петровського. То, значить, це відклали. Так само, наприклад, черкащани теж довели, що їхня кандидатура їхньої області, їхнього міста не підходить, тому що в Черкаській області, крім того, що Богдан Хмельницький народився ще й Тарас Шевченко. То дві таких постаті можна так і назвати було Черкас і Шевченка, якщо так підходити. І залишилося три кандидатури значить, на це перейменування – Вінниця, Тернопіль і наш Проскурів. Тобто всі мали шанси бути перейменовані на Хмельницький. Ну і під час жвавого обговорення, от саме вищого керівництва республіки, хтось з цього, представник цієї наради звернув увагу, що, мовляв, дивіться, існує Кам'янець-Подільська область, а обласний центр має назву Проскурів. Тобто, отака нестиковка, яку все одно в майбутньому потрібно буде якось виправити. То чому б зробити це зразу не зараз? І оцей аргумент став таким вирішальним. І тому от саме в січні 1954 року з'явилася, замість Проскурова-Хмельницький, а замість Кам'янець-Подільської області – Хмельницька область. Тобто назва обласного центру і області була приведена до єдиного такого знаменника. Ну, ця версія, я, скажімо так, звідки вона взялася, в архівах її немає, але це я почув, здається, в 2007 році якраз тут проводили, організовували виставку до чергового ювілею області і приїжджав лісовий Тимофій Григорович. Всім відомий, в 70-х роках він був головою нашого облвиконкому, першим секретарем Хмельницького обкому партії, тобто людина, яка попрацювала у нас в області там майже 15 років на вищих посадах. Герой соціалістичної праці, от, ну, на жаль, зараз покійний. То він якраз, от, наш музей робив таку виставку, і я розповідав там екскурсію невеличку, і от кажу перейменування, він каже, а ви знаєте чому? І от розповів оце, цей цікавий такий випадок, що каже, от такі приєднання були, і саме отакий фактор мав вирішальне значення. Ну і на завершення хочу сказати, що в принципі, як там не казали, а нова назва міста і області, от тоді, в 1954 році, досить швидко прижилася. Буквально за декілька років, ну, може, десятиліття, вона швидко хмельничани, верніше, проскуровчани стали себе називати хмельничанами. Ну, чому так сталося? Тому що наше місто, тоді Проскурів, ну, потім Хмельницький, як обласний центр, дуже швидко розвивався саме по воєнний час. От дивіться, в 1959 році було населення 62 тисячі, а буквально за 20 років вже 175 тисяч, тобто збільшення. Але збільшення відбувалося не за счет того, що
прирост населення, умовно кажучи, а за счет того, що більшість людей приїжджала в Хмельницький з інших регіонів Радянського Союзу, це і військові, і працівники наших заводів, радіозавод, Катіон і інші, які побудувалися. І для них оця назва Проскурів, це щось було таке далеке і незрозуміло. І вже на початку 60-х років корінне населення, проскуровчани, були в меншості в порівнянні з тими, хто приїхали. І, звичайно, ті, хто приїхали, були хмельничани, їхні діти вже хмельничани. Для них слово «проскуровчанин» не значило такого якогось там сакрального, не мало такого значення. І поступово в радянські часи оця назва «Проскурів» зникає. Це була, да, історична назва, всі знали, що така історія. І якщо так взяти радянські часи, то навіть тоді і не було. От це зараз є там ресторан Проскурів, там вулиця Проскурівська, тобто відновили після 90-х років оцю назву у сприйнятті народу. А в ті роки не було таких. Поділля, да, всюди було Поділля там от. А Проскурів, газета Проскурів з'явилася, це в 90-х роках. І тому оця назва в 70-х, 80-х роках поступово стала такою архаїчною. І ми всі були хмельничани. Ну а що стосується області, теж швидко прижилася, тому що область наша була створена в 1937 році, мала назву Кам'янець-Подільська, але половина нашої області, північ, це не Поділля, це Волинь. І тому ті люди, які мешкали в Ізяславі, Шепетівці, Славуті, вони волиняни, вони не називали себе там подолянами. От. І тому вони теж, от ця назва Кам'янець-Подільська область, в них не дуже була сприймалася. А коли перейменували на Хмельницьке, це от така стала нейтральна от назва Хмельницька область, яка об'єднала, ну можна сказати, дві частини, два народи, полонян і подолян. Ну, так що, от такий історичний екскурс я зробив саме стосовно перейменувань. Вони були у нас завжди, і ми якраз зараз вже святкуємо 60 років, як і всю область перейменувала, не лише окремі населені пункти. Дякую за увагу. Історичні процеси і події визнані 18 століття, саме Петров до великого гетьмана в даних Хмельницькому залишили значний відбиток на території нашої Хмельницької області.